Через низку об'єктивних причин, які були пов'язані у першу чергу з хворобою, у звітних змаганнях не змогла взяти участь група провідних гравців, які входять до когорти лідерів: Костянтин Кулик, Євген Талов, Ігор Левошич, Сергій Голєв, Олександр Резнік. За їхньої відсутності інші учасники отримали гарний шанс суттєво покращити показники власного рейтингу. Приємно, що за взаємною згодою суддів і спортсменів, які заявилися до поєдинків третього етапу з динамічної піраміди, були допущені дніпропетровські майстри Олександр Лагода і Юрій Ляшенко, а також Іван Пасько з Дніпродзержинська. У нас цілий год ігри, 8 етапів, тому ще боротьба вся впереді. І найцікавіше буде во второй части сезону. Ну а тим, хто немножко не успівав, ну перші два тура плохо відіграли. Сьогодні, звісно, хороша можливість набрати лишні рейтингові очки для того, щоб войти в фінал топ-16. Перед звітним туром перегони рейтингу одноосібно очолював Владислав Дерев'янко, який і нині був серйозно налаштований на боротьбу, тим паче, що змагання у спортивному клубі «Дінаріс» він розглядав крізь призму старту у майбутньому представницькому міжнародному турнірі в Грузії. Настрой, звісно, на победу, на перше місце. Тобто цей турнір є дуже важливим для мене, підготовочним, так сказати, тому що по динамічній піраміді буде скоро в Грузії турнір міжнародний, крупний. Ну, як би це є підготовочний турнір к нему. Буду старатися перше місце виграти. Треба віддати належне його силі волі. Після поразки 3-4 у другому турі від Владислава Літвінова він знайшов у собі сили дістатися фіналу, за крок від якого Дерев'янко у контрольній партії 5-4 святкував успіх у зустрічі з іншим своїм тезкою Воліком. У вирішальному поєдинку туру на нього прогнозовано очікував Станіслав Хоруженко, який у півфіналі 5-3 розібрався з Іваном Бондаренком. Заключний матч за участі фаворитів, який належить був цікавим, видовищним і впертим, де жоден суперників не бажав поступатися. Сильнішого знову довелося визначати у контрольній партії, де Хоруженку вдалося таки схилити шальки терезів на свою користь. Наразі у весняній частині чемпіонату області залишилося зіграти четвертий тур, який стане його екватором, де переможці з'ясують у триборстві, після чого змагання візьмуть перерву до вересня місяця.